Під час третього пленарного засідання Тячівська районна рада достроково припинила повноваження голови Василя Каганця. За таке рішення в ході таємного волевиявлення проголосували 25 депутатів. Відтак Василь Каганець оголосив про припинення своїх повноважень, подякував за співпрацю і зайняв місце у залі як депутат. Вести сесію продовжив його заступник Василь Кушілка. За рішення про включення питання до порядку денного про обрання нового голови райради проголосували 24 депутати. Після чого оголосили перерву для консультацій. Вже після перерви провели голосування, тож новим головою Тячівської райради став Іван Фабрицій. Заступником голови районної ради обрали Ігоря Грабаря. Сьогоднішнє обрання нового голови районної ради Тячівського заступника свідчить про переформатування в районній раді. Сподіваємося, що ці зміни вони підуть в першу чергу краще для Тячівщини. Тому що перед Тячівщиною стоїть ряд викликів, це в бюджетній сфері, в інших галузях. І я думаю, що спільними зусиллями депутатського корпусу, адміністрації ми це зможемо вирішити. Було переобрано весь керівний склад районної ради. Я би хотів побажати їм плідної співпраці з адміністрацією. Адміністрація налаштована на співпрацю однозначно з депутатським корпусом. Я надіюся, що співпраця буде і депутати розуміють, що тільки разом ми можемо змінити щось на краще. Я готовий до нормальної, хорошої співпраці з кожним депутатом, готовий знаходити компроміс. І хочеться зробити все, щоб наша робота в районі вона була стабільна. На сьогоднішній день, якщо подивитися по проблемах району, у нас на сьогоднішній день є їх багато. Так як я до цього часу очолював і медицину, починаючи з медицини, з освіти, починаючи стан доріг, який ми маємо в районі, соціально-економічний стан загальному, як цей. Роботи є багато в процесі, я думаю, що ми будемо рухатися, будемо покращувати.